по на самой башке це вот так чекати, так? Так. Да, чекати, захватити, збити. Коли збив уже якась раз. Коли попадаємо і збиваємо, то 50-літні мужики радіють, як 7-літні діти по танкові. Скакають і підскакують. Є! На, сука! І що мрієте збити? Ми і так збиваємо все те, що окей. Так що прилетить самоліт, самоліт зіб'є, прилетить вертольот, вертольот, а так. Збиваємо все. У нас із одного села, у цій бригаді, в 28-й бригаді, в одному дивізіоні. Зараз ми приходимо в службу, четверо чоловік у нас є. В одного села. ППО всі. Всі в ППО. Так, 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 всі. Два в ПЗРК. Витин? Да. Де? Тут я його не бачив отсюда. Оно він. Ну. Де воно, бля? Бачив. Побачив? Доповідь делать. Бизон, бизон, я хатап. Прием. Цель обстреляна. Вроде не знищена. Прошу уточнення. На, заслужив собрание курить. Вот это первый пуск. С тобой. Да.